нами на зв'язок вийшла Галина Шура, переможниця радіодиктанту Національної єдності, вчителька української мови і зарубіжної літератури із села Комарове Ковельського району. Вітаємо вас, пані Галино. Добрий вечір. Не віриться, що вже проминув рік від нашого останнього спілкування з вами, і вам знову таки вдалося стати переможницею радіодиктанту. Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам і радіослухачам, яким чином вам вдалося це зробити цьогоріч? Ну, насамперед хочу сказати, що чекала цього диктанту, чекала 9 листопада, просто цікаво писати для себе. І разом з учнями, дев'ятикласницями своїми, писала. Диктант нескладний був на мій розсуд. І ось як написала спочатку, так уже мало що над чим працювала, думаю, ну ось, хай буде так. Перше слухання, як почула, так і відіслала. Але знаємо, пані Галина, що у вас якась трапилася помилка чи ні? Так, так. Як це могло трапитися? Так, здається, крапочка, нічого особливого, але це пунктуаційна помилка, і вона враховується. Але як так трапилося, що не поставили крапки? Розкажіть, будь ласка, детальніше. Перший раз, коли писала, ця крапка була. Але це були такий чорновик, що я його десь там... навіть її не зберегла. Потім переписувала, мабуть, разів 5. Щось то в назві зробила помилку, то десь так щось помилка. Померок вже ж не дозволяється, це ж має бути бездоганна робота. І десь при тому переписуванні механічно загубила ту крапку. Ну, але все водночас, все одно стали переможницею, чи вірили ви в те, що ви знову переможете? Звичайно, буду й далі писати. Це ж моя робота і моє вдосконалення знань. Будемо писати далі. Розкажіть от про сьогодні цьогорічний радіодиктант. Його читала Ада Роговцева. Чи сподобалось те, як вона читала? Чи правильно, чи неправильно, чи, можливо, десь не встигали, щось не дочули? Розкажіть. Адже, ну, дійсно, в соцмережах можна було прочитати коментарі, там, що все-таки мусить читати людина, яка читає диктанти, тобто чи вчитель, чи викладач, а не акторка. Я взагалі захоплююся творчістю Ади Роговцевої, давно слідкую за її роботами, і коли почула, що вона читатиме, думаю, о, це щось. Ну, при слуханні її я тільки можу так відмітити. Кожна людина має свою манеру диктування. Як би вона не прочитала, але ось ті правила пунктуації зберігаються. І якщо ти з ними контактуєш, тими правилами, то все одно напишеш правильно. І мені не можу сказати, не сподобалось читання. Я взагалі сиділа, слухала її і любувалась її чтивом, її манерою. А сам текст, от що ви можете сказати про нього? Наскільки він був складним цього року? Текст Ірини Цілик. Текст, так, Ірини Цілик, дуже такий актуальний на сьогоднішній день. Просто пишеш і за душу бере. А на рахунок важкості зрозуміле там все, і такі гарно підібрані слова, гарні такі речення, такі об'ємні, але доволі суттєві. І текст гарний, дуже гарний. На рахунок складності, мені здається, не було нічого там такого, аж занадто складного. Пані Галино, а знаєте, що таке креденс? Прошу, не почув. Що таке креденс? Ага, оце я теж звернулася до інтернету, бо не чула. Я знаю, старий буфет, є такий термін, а креденс не чула. Але інтернет в нас є, загуглила, прочитала, от тепер теж знати. Так от, пані Галино, ви знаєте, ну, мої батьки родом з Львівщини, з Бродівського району, дід-баба одні і дід-баба другі жили на Львівщині. І я в дитинстві всі літні канікули проводив в них, то іншого слова, крім креденс, я не знав. Я не знав такого, як сервант, не знав, як буфет. Я знав креденс. Піди, візьми в креденсі. А потім, уявіть собі,
Коли я був в Італії, то я дізнався, що кухонна шафа італійською креденше. Креденше. Тобто це слово, яке прийшло до нас з Австро-Угорщини. От. І так. Бачите, от тепер воно от в радіодиктанті українському. Так. І воно частіше зустрічається на Львівщині, а в нас на Волині я не стикалась з таким. От саме я, так, до речі, от, теж чому я запитав, власне. Пані Галино, але також читали відгуки про цей радіодиктант. Багато хто казав, що сльози не давали писати цей радіодиктант. Навіть ведучий цього диктанту теж дуже емоційно завершував його та зі сльозами на очах. Як ви сприйняли ось такий емоційний дійсно написання цього диктанту з боку інших? Можливо, у вас не було таких емоцій, але чи не заважали, на вашу думку, іншим дійсно тим, хто як намога більше та пережив те, про що йшлося в цьому диктанті? Я просто, мені складно сказати, як тій людині, яка пережила ось цю втрату дому. Ми поки що, хвалити Бога, спокійно тут живемо, нас не зачіпають ніякі вибухи, але за душу бере, серце стискається, просто уявляєш тих людей, які це перенесли. Пані Галино, ну і не можемо не запитати, як ваші учні сприймають цю ситуацію, в якій ми опинилися з 24 лютого, адже от 10 місяців триває ось ця несправедлива, нічим не спровокована війна рашистів проти нашої держави. Учні сприйняли в тому плані спочатку війни важко, тому що почалось дистанційне навчання. І ось оте таке, то є, то нема тих уроків, а потім в нас трошки полегшилося, тому що в нашій школі є укриття і нам дозволили очне навчання. То коли діти прийшли в школу, дуже зраділи цьому. Це, по-перше, спілкування, по-друге, живий контакт з вчителем. І, звичайно, очно навчатись не те, що дистанційно. А діти переживають, от ми навіть приклади беремо з військово-воєнної тематики. І говоримо от і на виховних, що ж дати, які є, відзначаємо, святкуємо. І не можна сказати святкуємо, відзначаємо. І діти переймаються тим, що в нас тихо, а там десь не те, що нема світла, не те, що нема будинку, а навіть немає їжі. Не знаю, наскільки вони це розуміють, але переймаються. До речі, пані Галино, як дійсно і вчителі, і учні сприйняли те, що зникає час від часу електроенергія, ну але бачимо, зараз у вас вона є, слава Богу, у нас теж. Так, і вчора цілий день було світло, сьогодні не зникає. Ми вже готові до тих відключень, ми все готові сприйняти і спокійно на це налаштовані, аби був мир, аби було тихо. Ну, ви кажете, що лише дівчата у вас у класі, так, писали диктант? Писали, так, дівчата. Хлопці менш активні. Були, що починали, але не встигали і вже й покидали. Але слухали до кінця текст. На той час у вас було світло, та чи яким чином ви слухали цей радіодиктант? Ще раз прошу. На той час у вас було світло в школі, та чи можливо з інтернету якось слухали цей радіодиктант? Було світло, був інтернет. Ще тоді не було такого масового відключення. Угу. Ну і, до речі, цікаво почути думку, що учні вам сказали після написання цього радіодиктанту, які в них були емоції, які враження, наскільки він був важкий для них, що вони, можливо, де вони помилились? Діти роблять помилки, бо нема такої грамотності ще. Це 9 клас, у мене були дівчатка. Але вони теж перейнялись текстом, бо текст такий сучасний, актуальний, і, я ще раз повторюсь, бере за серце, бере за живе. Ну і скажіть, як ви ставитеся зараз до різних дискусій про важливість української мови і російської мови літератури? От як ви оцінюєте оці всі дискусії? Чи повинні бути російські письменники в зарубіжній літературі, на вашу думку?
Так, я як вчитель зарубіжної літератури, мені якось трошки прикро, що вилучили російських письменників. І я, от знаєте, дотримуюсь тієї думки, що скільки людина знає мову, стільки разів вона людина. Але, ну, дивлячись на тепер актуальні ось такі питання нашої рідної мови, то залучаю молодь більш до вивчення української мови. Те, що вони російську чують, знають, це добре. Але в нас головне наша рідна українська солов'їна мова. Можливо, через років 20-30 ми повернемось до російської літератури. От, ну, так, можливо. Щоб якби знати її, що вона така є, але... Але, але вивчаємо українську. Пані Галино, а стосовно української літератури, чи теж ви її викладаєте, чи маєте можливість навчати, чи пропонувати ті чи інші твори, тих чи інших письменників української літератури для ваших учнів? Так, я паралельно й українську, але тільки в одному класі зараз викладаю, в дев'ятому. І от класики – це ж Котляревський, Шевченко, Франко, Леся Українка. Вивчаємо їх. До речі, як учні сприймають ось саме класиків, пані Галино? Так, і сучасні зараз ввели в українську літературу. Я під час навчання їх не вивчала, тому разом з дітьми вивчаю. Які у вас складаються враження від сучасної української літератури? Ну, знаєте, різні враження. Добре те, що вводять нове, сучасне, бо ми розширюємо свій кругозір, не тільки на класиці ростемо. Класика – це і класика, її не можна десь залишити поза межами. А сучасні твори дітям цікаві, особливо про кохання. Ось є у восьмому чи сьомому, якщо помиляюсь, Галя плюс Відька. Дуже цікавий твір, діти люблять його, бо це про шкільне кохання, шкільні роки. Діти захоплюються цими творами, такими сучасними. А класику не дуже люблять? Класику читають, бо ж це і на пам'ять треба вивчати. Тому мусять і класику. А Котляревського не знаєш? Наталку Полтавку, Айнеїда. Це ж наші твори, які і мультфільми дивляться. Бо я раджу спочатку текст прочитати, тоді дивитися або художній фільм, екранізацію, або мультфільм. Так, діти стараються за мною, за моїми вказівками. І тоді ми вже вишукуємо, що спільне, що відмінне, а чим краще художній твір, чим фільм відрізняється від тексту. Що ж, дякуємо вам, пані Галино, за участь у нашій сьогоднішній програмі. Вітаємо вас ще раз з перемогою. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, переможниця радіодиктанту Національної єдності Галина Шура, вчителька української мови і зарубіжної літератури із села Комарова, тепер Ковальського району, в ефірі громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пані Галино, тримайтеся. Цікаво, чи наступного року теж плануєте брати участь? Якщо здоров'я не підведе, буде все гаразд, обов'язково писатиму. Перемог вам у всьому. І всім на перемоги. Дякуємо. Дякую. Перемоги і нам, так. До побачення. Дякуємо, на все добре.